Боротьба з наркотиками триває. У Дніпрі провели чергову акцію проти наркореклами. Активісти вийшли на вулиці, аби зафарбувати написи із контактами дилерів. Про жахливі наслідки від доступності психотропних речовин та методи попередження залежності. Дивіться у сюжеті Анни Марії Чебиряк. Наркоманія молодшає. Сергій розповідає, почав вживати наркотики ще у старших класах. Разом з однокласниками спробував майже все. Хлопець зізнається, вкрасти гроші на чергову дозу було складніше, ніж знайти її. Користуючись наркорекламою, на будинках робив замовлення та йшов шукати скарб. Бувало, що не знаходив. Ну, бувають сайти такі, що обманюють. Ну, приходилось іскати інші сайти, їх багато везде на стінках. Хлопець перебував у залежності 5 років. Потім батьки відправили його на реабілітацію. Тепер Сергій бере участь в акціях боротьби з наркорекламою. Замальовує адреси розповсюджувачів, аби вони не спокушали молодь. 80% залежних – це ті, хто якраз через ці наркосайти употребляють наркотики. Тобто зараз вже тих наркоманів, які були раніше, коли з руки в руки передавали наркотики, зараз їх все становиться менше і менше. Правоохоронці також часто долучаються до подібних акцій. Кажуть, найбільше жахає вік наркозалежних. Уже в 11 років діти починають пробувати психотропні речовини, розповідає інспекторка ювенальної превенції. Для декого чергова закладка стає фатальною. Ці наркотичні речовини він придбав через соціальні месенджери Telegram. Використав цю наркотичну речовину. Його мама знайшла вдома, він лежав на кроваті, вже без ознаків життя. Психологиня стверджує, залежними діти стають вже після першої проби хімічних речовин. А далі починається захоплюючий квест – закажи, знайди, спробуй новинку. І нарадить, задля профілактики діти мають переглядати жахаючі відео. Показувати ось ці послідства цього употреблення. Багато діти, вони бачать, да, ось ці гнієння, да, ось там, ось ці, як люди, ті, які употребляють якесь час, як вони вмирають. Вони, бачать це буде в них розповідати определений страх перед першим употребленням. Комунальники підтримують ініціативу активістів, але тільки морально. Кажуть, аби фарбувати стіни, треба робити паспортизацію на кожну, а це дуже дорого. Тому вирішили просто штрафувати власників будівель за наркорекламу. Проте директор благоустрою має і зауваження до замальовувачів. Большое спасибо, что поддерживаете. Единственное, что есть большая просьба попытаться хотя бы соблюдать, ну, я не говорю же там попадать в оттенок, но хотя бы попадать в цвета. Громадські активісти намагаються вийти на контакти з місцевою владою. Кажуть, одна акція обходиться в кілька тисяч гривень, а кошти тільки власні. Тож благодійники просять допомоги у вигляді фарби. Все інше готові зробити самотужки. Анна Марія Чебиряк, Сергій Файзулін. Новини на Д1.